Олена Дяченко, 2D мама, фудблогерка. Захоплюється приготуванням їжі з екопродуктів. Власним прикладом хоче довести, що готувати легко, швидко та корисно для здоров'я. Великий піст вважає приводом готувати смачну і корисну їжу. Доброго ранку! Привіт всім, привіт. Дякую за запрошення. Рада поділитись з вами улюбленими рецептами. Так, тут просто Олена вже не могла стримувати себе. Тримайся в руках. Я просто більше люблю солоне, ніж солодке, тому для мене більше аджика, це моє. Це твоє, так? Отже, сьогодні ми маємо такі три варіанти, три рецепти, так, заготівок із томатів на зиму. Це аджика у нас і, так розумію, кетчуп, якщо і так. І кількість томатів, наскільки я розумію. Так. Угу. Як у вас ставляться взагалі до таких от саме заготівок в родині? Скільки у вас цих заготівок? Ага. Ну дивіться, ну по-перше, не знала, що ви не любите солодке, тому у мене перша фаза вже прийшла заготівок. Це полуниця. Мама в мене допомагає, вона йошту консервує і малину. Ну всі знають один до двох, всі знають пропорції варення. От це класика жанру. А я обожнюю, як і ви, Олена, мабуть, це теска. Так? Я обожнюю робити борщ. І в мене все, що зв'язано з борщем, м'ясом, в мене в чоловіка чорний пояс по м'ясу. І в мене йде кетчуп і аджика. От бачите, пощастило, так? Тому перед вами ось класика. А, до речі, пам'ятаєте, Таня, ти була в мене вдома, ми робили, готували львівський сирник. Так, і хіба можна забути фартушку. Так. От саме ось ця, можна? Ось ця аджика, бачите, такого рубінового кольору, це секрет від баби, від сусідки тьоті Поліни, от від бабусі Поліни, як каже мій Нікіта, це бурякова аджика. Так. Навіть з буряку роблять аджику? Так. А, ну, для мене, як такої, знаєте, не господиня, яка не готує, для мене це просто що. А кольор який? Кольор слухайте, який? А це все завдяки тому, що, знаєте, є такий циліндр, вінігретний бурячок, ось він там. Всередині. І дуже легкий рецепт. Є якийсь секрет от саме відбору буряка? Тому що я знаю, є солодкий, не солодкий. Я навіть коли купую, завжди хоч краєчком, але куштую все ж так. Ви зовсім праві, тому що буряк є як кормовий, як цукровий, так і сортовий. Ось використовується саме для... Це такий лайфхак від мене. Так, обов'язково треба використовувати ваші страви для кольору, для смаку. Той бурячок, який дуже червоний, він має назву вінігретний, я вже казала. От саме його використовувати, тому що він найсолодший і в нього такий йому притаманний такий, знаєте, рубіновий насичений кольор. От я так розумію, там теж такий солодкуватий він бурячок, але все одно сповідання з іншими елементами, так, такий цікавий. Ну давайте вже розбиратися. А там більше перець чи хрін? А перець. Хріну тут немає, хрін ось тут, там де пава. А, ви ж знаєте, так, в нас зараз світ дуже сучасний, всі користуються Інстаграм, Фейсбуком, але Інстаграм рулить, так? Вибачаюсь за сучасне, це донька мене так каже, і я нахваталася. Ну вже дорослі діти, 11 років, донечки. Так ось, що я хотіла вам сказати. Я, якщо мені щось подобається, я так в лоба питаю, де купували, або де робили, як робили. І в нас є майстер-шеф, ви знаєте, це всеукраїнське шоу завдяки Ектору, так? І є в нас випускники цього шоу. І вони дуже часто пишуть свої рецепти або кажуть, слухайте, піпл, а що написати? От, і я попросила Павла, це ви знаєте, це Вадим Бжезинський, це випускник майстер-шеф 7-го сезону. Він такий, як ми з вами, аматор був, так, а став професійним кухарем. Так він написав ось цей рецепт, дуже класний. Тут є і хрін, за який ви, Олена, питали, і 2 кілограми помідорів, і бурячок, і до речі, перець. Бурячок більше, так, це більше для кольору, так? Так, але ви знаєте, буряк, він, якщо ви його додаєте, він додає такого цукру природнього і колір. І якщо ви, наприклад, до м'яса або до борщу, я от вам кажу, а в мене, Олена, як у вас, я теж люблю гостреньке, і секрет в мене, я всюди кладу чеснок та гострий перець. Це для мене, знаєте, як якщо так, в сім'ї дом. Всі їдять чеснок, да, та вуха, звичайно. Я тільки в компот його не додаю. Дуже дивно, дуже дивно. А треба буде спробувати, так?
Так, отже, маємо такий рецепт. Зараз так. Наші глядачі також бачили. Я сподіваюся, ви встигли записати, тому що я, чесно, сама також не можу себе тримати в руках. Я люблю ось такі варіанти. Хочете, зараз відкриємо, спробуємо. Зараз спробуємо, так, да, особливо да. Замість сніданку сьогодні буде у нас аджика. Я думаю, до речі, дуже буде корисно. Дівчата, це корисно, тому що тут в мене йдуть. Ви ж самі вже казали, природні, і глядачам зрозуміло, але все ж таки домашнє. Воно, якщо дуже перчене, то буде впливати на не смак. Дуже перчене. Ні, воно йде, знаєте, як та нотка після смак. От ви їсте, вас ви відчуваєте. Так, це ж можна відкрити одну баночку. Так, і не помітно побачити, що вже три, так? Дивіться, до речі, ось цей американський кетчуп, рецепт, бачите, він такий в мене... Схожий на звичайненький. Так. Йому вже рік, тому що я буду робити свіжі, це остання баночка, як там кажуть, пропозиція, так? Гаряча, ход промоушен, так? Це рецепт я привезла не з Америки. В мого чоловіка є брат. І він полюбляє томатний сік, кетчуп, і він теж в нас в родині всі люблять готувати. І цей рецепт він перевів. Це справжній американський рецепт, і він його перевів. Вас переклав, також, так? Так, переклав. І я вам надавала цей рецепт. Так, зараз теж, наші глядачі теж побачать його. Якщо є. Можна, так. Так, рецепт з Америки, давайте подивимось. І він дуже смачний, і його можна дітям. Тобто він абсолютно натуральний. Бачите, дивіться, томати рік... Дивіться, в нас є список інгредієнтів. Так, а є, от, наприклад, якісь там інгредієнти, які потрібно пізніше кидати? Чи все одразу? Залили, перекип'ятили? Ні, дивіться, ви томати, лук, яблука через м'ясорубку. Потім ви випарюєте їх приблизно від... Ви побачите по консистенції. Я не дуже випарювала, бо в мене діти люблять, щоб він був ось такий. Знаєте, втопити тефтільки або коли робиш пасту... Воно плавати повинно в них. От. Потім додаєте цукор, сіль, кориця і квітки цієї гвоздики. Ну, то знаєте, такі як гвоздики. Так, так, так. А вже коли воно випарилося, ви наприкінці перець молотий і оцет. А можна використовувати, зробити, наприклад, без кориці? Можна, можна. Я не додаю гвоздику. Це теж індивідуально. Я не додаю гвоздику, бо я із дитинства, пам'ятаєте, ми робили всі поробки в дитячий садочок. І я робила їжачка. От, він мені так за ніч сильно напах, що я гвоздику, вибачте, я її не дуже. Тобто все ж таки рецепти можна трішки змінювати. Так, під себе, під себе. Так. А от як щодо помідорів, тому що от, ну, пам'ятаю, як і мама в мене робить заготівки помідори, треба брати, наприклад, там сливка є, там якісь більш жорсткі, чи більш такі. Дякую так, за тому, запитання. От, як от бачите, готують, бачите. От молодець, дивіться, по-перше, помідори повинні бути м'ясисті, знаєте, такий, так, розрізаєш, рожеві, а там так? Нема соку, там суцільна м'якоть, так? От. Оце вибрати, до речі, де? Бачите, дуже гарна господиня буде. Реклама Тані. Так, гарна господиня. Хіба я даремно тоді поготувала? Так. Дівчата, бачите, ви, це дуже добре, тому що помідор повинен бути м'ясистий. Ви його розрізаєте, а там суцільна м'якоть. І ось сливка, або якщо ви бачили, всього два сорти я використовую. В мене бабуся дуже... Давно вони ще були такі, як ми з вами, з дідусем, і привезли з АРК, півострову Крим, вони привезли рожевий помідор. І вивели з нашим буйволе серце, і вони, це суто наш матвіївський сорт, свідковський, бабусі з дідусем, і розрізаєте, там суцільна м'якоть, але вони такі, знаєте, кругленькі. В нас вони великі, а на ринку ви можете придбати саме для кетчупа чи аджики, вони такі або сливка, або як шарики. Вони не чирі, а більші, ну як дитячі кулачки. Це м'ясисті вибирати. Так, і вони такі вилучі. Упругі, м'ясисті, в них розрізаєш, а в них тільки попка і кожуріння, все. А потрібно знімати, до речі, ось? Дякую ще раз за запитання, тому що в нашій родині... Так, лампочка. Лампочка так і засвітилася. В нашій родині ми не їмо шкірку ні на чому. Тобто я чищу це з 2003 року, я десь прочитала в якійсь розумній книзі поради для молодих мам корисних. І, до речі, знаєте, книга це всіх була, готували всіх,
як же вона мала назву? Дом совєтів чи що? Це стара-стара книга така товста. У мене там також це... є. Да? Є така книга. От мені бабуся її давала потримати в руках. Від мами прийшло. Так, так, а в мене від прабабусі, бабусі і тепер же мами. І там, до речі, кажуть, що це дуже шкідливо. От. Тому запам'ятовуєте такі. Да. А можна ще, ви коли будете робити аджику, найголовніше це коли гострий перець ви розрізаєте, насіння прибирайте, бо це буде біда-біда. Це буде гостра аджика. Обов'язково робити насіння з перцю гострого і болгарського ми прибираємо. Угу. А це можна якось вплинути на те, щоб у нас інколи бувають банки там зриваються чи як? Ні, це не вас баночка не зірветься, тому що, по-перше, я всі баночки стерилізую. Угу. Зараз це вже взагалі не проблема. Бачите, вони у мене клоц і відкриваються. Угу. Щоб вони відкривались, ви ж коли гарячим їх закатуєте, потім, знаєте, дуже важко потім, відкрити. Вибачте, б'єш усюди, да, так, щоб її не відкрити. Не потрібно, не потрібно. Беремо ніж, і ось тут, де заходить різьба, угу, беремо ніж і так ну, каже, тоді ми піднімаємо. Псуємо кришки. Ні, не псуємо. От якщо принесете ножа, зараз ще один лайфхак від мене буде. Ось так ми підводимо, угу, отак, знаєте, як підриваємо, і йде такий звук, начебто повітря виходить. Угу. Ось. Бачите? І потім воно легше відкривається. Так, і воно так... Так, треба вдома буде спробувати, тому дуже що в мене швидко завжди проблеми з цими банками, відкрити їх, закрити, ні, то нормально. Ні, ну це якщо у вас зіп, ну, угу, на, ну вона закривається, а якщо закатана ні, татом ні, чи мамою, то... Так, якщо мамою закатана, то потім якщо тільки дуже мама може відкрити, то можна ще вилкою проковиряти. Угу. Так смачно поговорили сьогодні про рецепти аджики, я думаю, всі запам'ятали. Давайте трохи розкажемо про рецепт саме з буряка, ось що там давайте необхідно, так, окрім так бурячків. Так, дивіться, угу, рецепт аджика з буряка від тьоті Поліни. 2 кілограми буряку. Uh-huh. Краще циліндричні. Ото що, знаєте, ви так ногітком, а він такий прямо аж червоний-червоний. Це потім ще довго виковирюєш з підгасом. А, так, так. 3 кілограми помідор. Uh-huh. 0,5 олії. Ну, то пів-літри. 10 штук червоного болгарського перцю, то знаєте, такий м'ясистий. Угу. От 10 штук, щоб він такий був солодкий-солодкий. Так, а ви записуйте, записуйте. 10 штучок гострого перцю, але без серединки. Тобто ми її виріжемо, бо буде як дракони. Ні, ну може, хто дуже сильно полюбляє, чи ні? Ну, то окремо. Тому я просто підписати, тут з насіннячком, наприклад, тут без. Дивіться, 2,5 столові ложки солі, або 2 з горочкою, з гірочкою, так? Одна склянка цукру, одна склянка чеснику вже почищеного, і ви знаєте від мене, серединки, ото як воно проросте, ми це прибираємо, uh-huh, бо це на серцеві м'язи uh-huh некорисно. І лайфхак трохи. Так, одна склянка – це приблизно 200 міліграм оцту. Не 250, щоб аж, знаєте, за края, а 200. Так, ну в кого є ваги на кухні у всіх. І це з оцього всього у нас вийде 4,5-5 літрів. Тобто ось таких по 0,5 це буде в нас 5 літрів, це буде 10 баночок. Угу. Ось таких. Що ми робимо? Якщо є кастрюля з товстим дном, в мене казан, як в тьоті Полі, ми беремо в казан олію. Дивіться, олія закипіла. Поки закипає олія, ви через м'ясорубку буряк і додаєте до олії 20 хвилиночок. Воно закипіло, додаєте томати через м'ясорубку, теж 20 хвилин. Потім перець зачищений весь, і гострий, і болгарський, теж 20 хвилин, як воно закипіло. Сіль, перець, теж 20 хвилин, додаємо чеснок, і тільки-тільки він закипів, оцет, буквально хвилинку до перших піків, як кажуть, uh-huh, то бульбашки, знаєте, і вимикаємо. Все, розмішали, розвели, і одразу в баночки. Дивіться, як я роблю. Я всі баночки, у мене є такий ще радіанський прабабусін чайник, uh-huh, він коли кипить, я над ним баночку потримала, от відчуваю, що вже пальцем. Не повторювати, бо в мене як це, паніжений порог чувствительності. Майже в кожного є свої якісь секрети, да, саме стерилізації. І ви оце тримаєте, так. Да. Додатково і... потрібно якось стерилізувати ні банки? Ні, оце ви над паром потримали.
вони ж у вас чисті, кришечки теж помиті, сухі. Головне, щоб не було додаткової вологи. От над паром потримали, і все, і одразу гаряче. Головне, щоб баночка ваша, ви коли будете накладати перші ложечки, ви в баночку і ось так, щоб вона не, знаєте, не луснула. А, щоб додатково розігрілась, так? Так, додатково розігрілась. І вам треба лишати, ви як побачите, десь оцей слой трішечки, щоб було, ну, кисень. І клоц, почули цей, відчули от звук, я знаю, що ложку потрібно поставити або вилку металеву, тоді також не буде проблем. Так, так, так. І ви перевернули, накрили, в мене мама кутала все дитинство моїм дитячим з люлечки ковдрою дитячою. І я так само роблю, як мама. І мої діти зараз сміються, потім теж будуть так робити. І закутали, відчуваєте, що вже тепло пішло. Відкрили, вже можна. Навіть ось ця від тьоті Полі, це ідеально для м'яса, дівчата, і для борщу. Я заправку, ви ж бачили мою блогерську фуд-сторінку, я завжди додаю кетчуп в зажарку, а це додаю, бо я дуже обожнюю цей буряк, і в мене він всюди. Буряк, часник, так, томат. Все, запам'ятали всі рецепти, записали. Я думаю, дякуємо вам. Так, знаєте, просто для тих, хто не снідав, дуже важко слухати, сидіти. Друзі, бачите, нам вже подарували. Ви можете писати, будемо вам розповідати. Таке це з буряку. Так, Олена Дяченко, фудблогерка, сьогодні була у нас в гостях. Маєте такі смачні рецепти. Готуйте правильно, як отримали поради.